Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Сьогодні я у вечірньому ефірі підміняю, але не заміняю Дмитра Тузова. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. А от про небесні очі і подарунки з неба зараз будемо говорити, про дронові технології, про іноземні комплектуючі в російській зброї. Оце все нам дуже важливо, тому що від цього, пробачте, від того, які наскільки багато і наскільки якісних розвідувальних ударних FPV-дронів буде у наших захисників різних типів, ну, від цього залежать і наші життя, і наша перемога. Зараз з нами на зв'язку Максим Музика, це керівник компанії UA Dynamics. Пане Максиме, вітаю в ефірі, слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення, вітаю! Давайте почнемо з українського прогресу. 14-й рік приніс в Україну, наскільки я розумію, ще й розуміння спочатку у волонтерських ініціатив, ясно, що і у бізнесі, про те, що очі в вигляді розвідувальних дронів різних типів, ну, війську нашому потрібні. Почало це розвиватися, можемо згадати різні типи безпілотних систем, які народилися тоді в Україні. Ну і воно якось не так активно жило до 22-го року, а потім стало жити активніше. От як би ви зараз описали, на якому етапі цього прогресу ми знаходимося зараз, ми як країна? Ну, насправді ми рухаємося. Рухаємося, це добре, що рух іде, але ми ще далеко не попереду, нам ще багато треба пройти всього. Насправді війна – це такий, знаєте, каталізатор всіх процесів. І перший сезон війни, так би мовити, да, 14-й, 15-й, 16-й рік, вони показали, що дронові технології мають місце, але оскільки десь після 15-го року війна була не настільки активна, то наші військові не дуже сильно цим займалися, скажу відверто, особливо, що стосується ударних дронів. Ще розвідувальні дрони використовувалися, а з ударними було зовсім, ну, важко, скажімо так, і довести необхідність. Ми насправді як команда працювали над темою ударних дронів з 16-го року і дуже довго намагалися довести необхідність. Були ефіри, були багато чого було, але насправді пробити таку бюрократію, да, ще яка дісталася нам з Радянського Союзу у спадщину, да, бюрократію в цьому оборонному секторі не вдалося. І в Україні було насправді десь 5-7 виробників, які робили дрони-розвідники, дрони-коригувальники, але ударних дронів, в принципі, не було. А вторгнення, скажімо так, початок такого другого сезону війни, воно показало, що потрібні ударні дрони, і зараз це, ну, ми бачимо, як шаленими темпами розвивається індустрія, з'являються нові виробники, і багато чого нового використовується. Але що стосовно нас, насправді, поточною ситуацією, ми трошечки відстаємо від нашого ворога, по суті. Бо в нас багато креативу, багато різних, зараз там близько 200 виробників, але поки що саме використання дронів не є системним, воно є, скоріш, виключенням, коли там працюють екіпажі між собою, координуються, організовують взаємодію і досягають успіху. Але це не є усталеною практикою, стандартною для наших Збройних сил. Це, скоріш, виключення, ніж правило, на жаль. Ну так, і власне я ж бачив також і в іноземних військових аналітиків фрази про те, що власне, ну, наприклад, ланцети, ну, для українців стали, для української армії стали, ну, серйозним викликом, і боротися з ними зараз ми не дуже можемо, хоча, ну, ланцет – це серійне виробництво з Російської Федерації. Орлани, хоч би як їх не критикували, що там кришка від пляшечки, але це серійний і дуже масовий розвідувальний дрон, який російська армія використовує. А от, власне, з українського боку, оцей опір з боку, як ви сказали, бюрократів, а як вони пояснювали, що ударні дрони не потрібні? Я, ну, пам'ятаю, дивіться, як пояснювали, що мавіки – це весільні дрони. Ну, окей, добре, цю фразу ми пам'ятаємо, на жаль, і пам'ятаємо, хто це сказав. А як аргументували, що ударні дрони не потрібні? Ну, дивіться, насправді аргументували не зовсім так, що вони не потрібні. Було фразу, ну,
2 роки наша команда намагалася показати там результативно, ну і була результативна робота, були підбойові підтвердження, бо наші прототипи, вони використовувалися під час там 18-й, 19-й, 20-й рік, і були десятки, сотні операцій, які використовувалися. Але на той час, коли ми піднімали вже як майбутній виробник, як такий, скажімо, стартап, питання тому, що це потрібно, зверніть, будь ласка, увагу, це потребує і фінансування, і розвитку, і так далі, більше було фраз на кшталт того, що, ну, хлопці, ви класно придумали, але, ну, у вас же немає грошей, щоб отримати допуск до експлуатації, пройти відомчі випробування, стати на озброєння. Ну, у вас просто не вистачить. Це кілька років і багато мільйонів вам треба, щоб це зробити. Ну, і друге, це було таке, що, знає, колишній заступник міністра прямо в очі сказав, що, хлопці, ну, з нашими процедурами вам простіше стати на озброєння в країні НАТО, ніж в Україні. Ну, якось так було. Тобто, дивилися, були там на різних випробуваннях, на полігонах, це не те, що нас там не знали. Там був. Були і дружні там до нас люди, які дійсно там розуміли, що це потрібно, але ці люди були не на тих посадах, щоб вирішувати питання розвитку технологій або закупівель. Да, в той час ви розумієте, що, ну, нічого особливо не закуповувалося або закуповувалося в невеликих кількостях. А про ударні дрони, серійний українського виробництва, ну, взагалі мови не було. Ось, ну, тобто, не було розуміння, що це треба взагалі замовляти, не було розуміння, що це може бути місцевим. Ну, тобто, дивіться, як перекладаю для себе вашу фразу, та про те, що вам легше стати на озброєння в якійсь країні НАТО. Ну, я ж додаю далі. А якщо, значить, там станете на озброєння, то тоді в якості, пробачте, допомоги, яку зараз Україна отримує у вигляді, в тому числі безпілотних систем, могли би зайти до України. Ну, так трохи через такий крюк зробити. От не було розуміння, не було грошей, не було бажання міняти ці процедури. Зараз процедури легші стали. Ну, дивіться, по-перше, я так розумію, що не було взагалі мотивації закуповувати щось для Збройних сил. Тобто ми знаємо про зірвані контракти стосовно новітніх систем озброєння, про непоставлені снаряди. Ну, ми це багато чули, і ці корупційні скандали, які були, ну, тобто ми про них знаємо. Да? Тобто в той час я не хочу критикувати там якісь там проекти на кшталт великого будівництва, але в той час були трошки інші пріоритети, розумієте? І в Міноборони, в Генштабі це теж відчувалося по їх відношенню до підготовки. Тобто, насправді, тут якось, ну, наче ніхто не вірив в те, що буде продовження вторгнення, да, що буде повномасштабне вторгнення. Тобто, таким чином. А стосовно виробників, ну, в нас... От знаєте, як в спадщину від Радянського Союзу нам дісталося законодавство, яке, по суті, заточено на державний оборонпром. Тобто на державні програми, на державні концерни, на дослідно-конструкторські роботи, які там відкриваються спільно там чимось. Але приватний сектор оборони, він, в принципі, не розглядався в якості пріоритету. Взагалі, це було, знаєте, і коли після там 14-15 року з'явилися перші виробники, до 22-го року дожили з них там, ну, я ж кажу, 5-7 компаній. По суті, якісь там отримали невеличке державне замовлення, а хтось зміг отримати інвестиції, вийти за кордонний ринок, трохи заробити гроші. Бо насправді для приватної компанії по старим законам про оборонні закупівлі заробити було неможливо. Рентабельність, маржинальність цього контракту, вона складала в районі 2%. Розумієте? Ну, тобто, як можна, коли ти заробляєш 2% від виробничої собівартості, вести R&D, розробляти якісь новітні зразки? Це просто неможливо. Коли, ну, або можливо, концерт... якщо ти знаєш, що у тебе замовлення на 20 років наперед, на 10 різних моделей всього і в кількостях там мільйон штук, тоді 2% можуть і бути адекватними. Напевно, от так так могли би мислити величезні корпорації. Тут більше заточено, знаєте, як на велике державне підприємство, в якого десятки тисяч квадратних метрів виробничих площ, тисячі робітників. Тобто в нього насправді видатки, які він несе постійно, да, які він може віднести на собівартість, в нього величезні.
Тобто, а в маленької компанії, ну, тобто, таких видатків немає, ти навіть цю собівартість не можеш нормально сформувати. Зараз дійсно змінилося, скажу там, те, що для того, щоб отримати допуск до експлуатації, всі ці процедури, вони спростилися на період воєнного часу. Там 345-та постанова, яку прийняли завдяки зусиллям, в тому числі команди Лієва в Міноборони, в вересні минулого року нарешті прийняли цю постанову, яка спрощує. І зараз допуск до експлуатації, він, ну, дуже швидкий, він займає пару місяців, але не пару років. І це можна зробити без особливих там фінансових ризиків. І зараз багато виробників користуються цією доріжкою. Плюс, для прикладу, для безпілотних технологій в кінці березня цього року була прийнята експериментальна постанова 256, якраз про експериментальну процедуру закупівель. І Держспецзв'язок контролює цей процес Мінцифра і Мінстратегпром, а Держспецзв'язок виступає в якості закупівельної, так би мовити, організації. І є можливість там дійсно... там до собівартості можна додати 25% до виробничої собівартості. І ці 25%, якщо великий обсяг контракту, вони, в принципі, дозволяють і вести R&D в тому числі. Хоча напряму ти на собівартість не можеш віднести витрати на дослідно-конструкторські роботи. R&D – це, тому, власне, Research and Development, я просто мушу перекладати, розробницько-конструкторські роботи. Це така функція моя в даному випадку. Окей, воно потроху розвивається. А той факт, що закупівлями займається Держспецзв'язку, а не Міноборони, це означає, що у Міноборони все ще от немає тих компетенцій? Чому на них перекинули? Чому це перекинулося? Ну, дивіться, насправді криголамом в цій історії, я не хочу нічого сказати поганого про Міноборони, я знаю багатьох людей, які дійсно щиро намагаються змінити процедури, змінити ці всі речі, але криголамом в історії, наприклад, з безпілотниками, дійсно стала команда Мінцифри, команда, яка сформувала проект армії дронів, там, і вони потроху, от незважаючи на мій особистий скептицизм на початку, да, коли я був на перших зустрічах і слухав чергові там історії, що хтось зараз щось змінить, я особисто не вірив. Да. Але результат їх роботи ми вже бачимо, і я бачу, що їм довіряють в тому числі наша влада, і вони є координаторами цієї експериментальної. Тобто я сподіваюся, що після експерименту він буде розповсюджений на інші зразки, на інші розробки, бо зараз вже, наприклад, розробники наземних дронів кажуть, а чого ми не підпадаємо під цю постанову, чи там водних дронів, чи роботизованих інших систем, чи ще чогось потрібного там спеціальної техніки для військових. Але їм пояснюють, що це експеримент, далі ми це спробуємо розповсюдити на інші напрямки, але потреба в дронах, вона величезна. Міноборони, мені здається, ну, знаєте, для того, щоб змінити під час війни, це треба бачити трохи там, ну, глибоко і системно. А Міноборони зараз перевантажено взагалі там своїми задачами. Їм, мабуть, трошки важко робити реформи. Насправді команду, яка робила реформи, трошечки там підбили, да, там з тою відставкою Олександра Лієва, якого щиро поважаю, бо, ну, вони зробили дуже багато для того, щоб спростити. Зараз команда і теж працює в Міноборони, і, ну, допуск експлуатації в саду веде якраз команда Міноборони, і вони допомагають. Я не можу сказати, що хтось там не допомагає, чи саботує, чи ще щось, вони реально багато працюють. Добре, що вони знайшли спільну мову з Мінцифрою, з командою армії дронів, і результат по безпілотникам вже є. Але знов-таки, це проміжний результат. Нам ще треба дуже багато робити, щоб мати таку велику перевагу на полі бою серед дронів. Ми зараз трошечки відстаємо. Ви сказали на самому початку, сказали, що ми відстаємо від нашого ворога, відстаємо від Росії. Там дві моделі їхніх безпілотників я вже назвав. Зараз була інформація про побудову цілого заводу з виробництва якихось безпілотників там у Росії. Ну і при цьому Росія ж дуже залежить від іноземних комплектуючих. Є ж інформація про те, що там величезна кількість, там 80%, здається, всієї елементної бази електроніки, та це
технології, точніше, вироби західні. Це компанії США, це компанії Швейцарії, є там французи, є великі корпорації. І якщо я, наприклад, розумію, що Intel Corporation, та якщо це якісь інтелові чіпи, які можна вийняти з будь-якого комп'ютера, і це товар, який важче проконтролювати, то є ж якась електроніка, яка може бути проконтрольована. Тим не менше, у росіян це вдається. В чому ми відстаємо, в чому їхні переваги? Ну, крім того, що Путін сказав, що треба зараз, ну, це він кілька місяців тому сказав, що треба в кожен взвод по безпілотнику. Ну, дивіться, насправді в Росії є системна робота в галузі безпілотників. Системне виробництво, яке робиться ці безпілотники сотнями і тисячами. Ті ж самі «Орлани», як би ми там десь не сміялися з якихось там моделей, але по суті це... Ціна, якість, да, вони дуже ефективні. На першій фазі війни, ну, на другій фазі війни після вторгнення, коли там йшли бої вже там на Херсонщині і так далі. Так звана «Орлано-Орта», коли працювали «Орлани» разом з артилерією, і «Орлани» над тобою висіли 24/7, зміняючи один одного, це і є прикладом системної роботи. Коли ці «Орлани» передають картинку безпосередньо на пункт управління артилерійським вогнем. Це не десь там якийсь оператор, який за рахунок коштів якогось фонду чи своїх друзів купив якийсь весільний дрон, да, ми можемо жартувати, да, і ним коригує артилерію, бо домовився з розрахунком, що він буде їм допомагати. Це системна армійська робота. В нас було дуже багато креативу, в нього його і залишається, але це більше креатив на рівні, знов таки, взаємодії горизонтальної, а не побудови системної, структурованої, ієрархічної структури. Це дозволяє нам бути більш гнучкими, більш швидше опановувати якісь новітні тактики застосування, спілкуватися один з одним, обмінюватися досвідом. Але в Росії є перевага в тому, що впровадження певних змін, воно йде системним, так само, як от завод будується. В нас заводи не будуються станом на зараз. Розумієте? Ну, тим більше держава. В нас держава, в принципі, безпілотників особливо і не випускає. Є там кілька розробок, наскільки я знаю, але ще вони не пішли в серію, як державне, щоб підприємствами «Укроборонпрому». Ось нам треба дуже багато прискорюватися і швидше переходити від такого міжгалактичного зоопарку техніки, який ми зараз маємо, до масового продукту, який є, яким володіють багато пілотів. Ну, тобто, якось так. Десь так. Слухайте, ми також зачепили оце державно-приватне партнерство. Ну, дивіться, в багатьох країнах збройні, ну там підприємства, які виробляють зброю, чи якусь військову техніку, чи техніку військового призначення, та це приватні компанії, які спокійно собі існують. І нормально держава у них закуповує, просто вони домовляються, вони планують це надовго. Чому тільки, ну от ви сказали, що зараз немає ніякого державного там будівництва заводів? Можливо, від держави питання там видавати інвестиції, вкладатися, але щоб виробляв бізнес, ну як це роблять у американців. Ні, дивіться, бізнес готовий, але в нас знов таки готовий до чого? Ми маленька компанія, якби ми себе там не... І всі розробники, які в Україні є, це по суті невеличкі компанії, які народилися або з якихось авіамоделістів, які пройшли через фронт, або через якісь там групи аеророзвідки, які були в якихось підрозділах. І після цього вони зробили невелику компанію, яка робить невеликі дрони, невеликої кількості. Ось для того, щоб стати великим, нам або треба дійсно залучити потужні інвестиції, тут побудувати великий завод, який буде працювати, скажімо, на державу, отримати велике замовлення наперед на кілька років. Бо знов таки, для того, щоб зробити велике виробництво, треба розуміти, для чого це ти робиш, для під що. Тобто побудувати, розширити виробництво, можливо, до будь-яких, в принципі, меж, якщо в тебе є замовлення. Але це займає час, півроку, рік для того, щоб зробити повноцінне виробництво і перейти там на сотні, тисячі дронів на місяць. У людей, ну, у приватного бізнесу поки що немає таких ресурсів і немає, в принципі, прогнозованості замовлення. Тому інвестувати в бізнес, якому єдиний замовник держава, а державна тобі не може нічого гарантувати, і в тому числі вона не може гарантувати тобі безпеку цього заводу, бо ми знаємо, що зараз вже прилітають по деяких виробниках ракети.
І ну, не може держава забезпечити захист, умовно кажучи, виробників. Ну, звісно, не може, бо вона має захищати всю територію країни, яка величезна. В тій самій Польщі я був в Жешевському хабі, який робить в тому числі дрони. Там працює 64 тисячі працівників в цьому секторі, там і в дронових технологіях, військових, в літакових. І аеродром, який поруч з яким він базується, через який йде нам там допомога, його обороняють 36 батарей патріотів. В нас в Україні їх всього дві. Тому зараз питання, ну, в мене особисто, я розумію, що ми зараз завантажені, наше виробництво, ми його збільшуємо, воно завантажене, хотілося б робити більше, але в мене викликає питання, зараз ми реінвестуємо кошти в збільшення виробництва, чи не прилетить післязавтра туди калібр чи кінжал. Розумієте, нам ну, трошечки важко, це ризикована історія під час війни це робити, але це потрібно робити. Тому тут будемо намагатися якось балансувати, розносити це все. Зрозуміло, зрозуміло. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за вашу роботу, до речі, це дуже цінно, коли мізки людей, таланти людей починають працювати і щиро горіти тим, щоб допомогти українському війську, допомогти і самим собі так само, тому що допомога війську – це допомога нам самим. З нами на зв'язку був керівник компанії UA Dynamics, яка виробляє дрони, Максим Музика. Говорили ми і про ударні безпілотні технології, і про певні складнощі, які виникали у українських виробників, ну і, власне, про те, в чому Росія, принаймні на початку широкомасштабного вторгнення, та й досі, за словами нашого експерта, випереджає Україну саме про системне використання дронів, системну роботу, системне виробництво, системну державну політику. На цьому, шановні, мій сьогоднішній ефір на радіо НВ закінчився. Ми побачимось завтра о 8 ранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.